Тратити одного бійця – це вже багато. Хто ти там? Тілець, дєва, віси по гороскопу? Ти штурмовик, да? Я їжджу на кожен похорон до всіх своїх бійців. І просто туди один прильот, і що? Вся група мінус. Хто ближче до солдата, ніж сержант? Патронатка – це, я не знаю, як така мати, яка тебе лікує, оберігає, любить тебе. Вітаю! Це «Плюс-плюс» подкаст і я його ведучий Сергій Гнезділов. У мене в гостях азовець, ще вчора штурмовик, а сьогодні тиловик, друже Банкай. Вітаю. Розкажи, будь ласка, в першу чергу про своє життя до війни. Тому що поза кадром ти кажеш, що тільки нещодавно чи після повномасштабного вторгнення став відповідальним громадянином. Що ти вкладаєш в ці слова? Взагалі, я прийшов на війну 24 лютого, і особисто я вважаю для себе, що до 24 лютого я був не свідомим громадянином. Взагалі. Тобто, зараз я тільки розумію, як було тим військовим, які були під час АТО, як до них ставились цивільні. Я теж був цивільним. І в мене таке ж було ставлення. Мені було як байдуже. Я проживав своє життя. Я тренувався, тобто я виступав по бойовому самбо, там займався якимись своїми справами, працював, тобто, жив, кайфував, можна сказати так. Під час повномасштабного вторгнення 24 лютого я зрозумів, що я не можу стояти в стороні цих подій. До речі, я так десь дня два слухав Муцураєва, і під Муцураєва «Они ушли», я пішов до військкомату добровольцем. Я взагалі не розумів нічого в військовій справі. Я в військовій справі був дуб-дулом. До повномасштабки, в мене була охоронна фірма своя. Я працював в сфері безпеки. У мене були якісь проекти, на некоторих об'єктах, загородних комплексах. Там я був начальник охорони, плюс супроводження, лічна охорона іноземців. Тобто останній раз у мене був клієнт такий дуже серйозний. Він був з Америки. І під час повномасштабки ми домовились. Він вже знав, що буде повномасштабна, і ми розуміли, що буде щось таке. І ми домовилися з ним, що ми його вивеземо на кордон, а далі ми розходимося. Тобто у нас було 4 чоловіки, які його охороняли. Ми вивезли його на кордон на Закарпаття, і там наші шляхи розійшлись. Тобто він тоді казав: давайте я вас заберу до себе, я вам дам роботу, я вас влаштую, поїдемо в Америку. 2 з 4 наших хлопців поїхали з ним. А я тоді і мій побратим єгер, ми пішли до ближайшого військкомату і кажемо, ми хочемо. Тоді ще така була толпа на медкомісію. Ми заходимо вдвох і такі кажемо, а хто доброволець? Там черга дуже велика. І оказалось, що з тої толпи, ми були тільки 2. Всі остальні там стояли по стану здоров'я, косили. І нас такі: проходьте. Ми заходимо, нам швидко проштампувалися, ми пішли до військкомату. І так я потрапив в військо. Це був початок повномасштабного вторгнення, коли ти кажеш про те, що багато хто косили? Так, це вже було перші дні, це було 27, мабуть, число. І з 27-го там реально стояло людей 40, отак просто. Чоловіки здорові, один там по зору косив, другий там по слуху і так далі. Друзі, разом з командою «Громадське» ми робимо для вас цікавий та якісний контент. Підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски «Плюс-плюс» подкасту. Чи можна сказати, що, в принципі, ситуація плюс-мінус незмінна з початку війни? Що тоді косили і зараз косять, а відповідальні громадяни, як ти кажеш, це певний шлях, до якого ти прийшов. Це, так. В якийсь момент в голові все ж таки щось включилось, і ти прийняв таке рішення для себе, бо не хотів стояти осторонь. І я знаю людей, які зараз це роблять, у яких сьогодні щолкає щось в голові, і вони дійсно йдуть готуватись, наприклад, до вступу в лави Азову або в лави 3-ї штурмової. Тобто,
Уникати мобілізації люди, як її уникали тоді, так вони її уникають і зараз. Що робити саме з проблемою мобілізації? З проблемою мобілізації, перше, це я вважаю, що цивільні не розуміють, що в самій армії, у структурі, да, що у війська, всі думають, що їх кинуть на штурм. Вони будуть штурмувати або вони будуть сидіти в окопі. А це за недостатки просто інформації. Тобто вони не розуміють, що армія – це великий єдиний суцільний механізм, який має працювати злагоджено. Немає такого, що ти виділяєш якийсь окремий підрозділ і кажеш, що там суто піхота – це дуже важливо, або суто артилерія – це дуже важливо. Ні, це єдиний суцільний механізм. Тобто цивільний не розуміє, що це може бути як професія, як твоя робота. Ти можеш, наприклад, прийти на таку професію, як слесар, токар, водій, я не знаю, оператор БПЛА. Дизайнер, айтішник. Дизайнер, айтішник, тобто, наприклад, бухгалтер теж. Всі повинні розуміти, що на кожного бійця, за кожним бійцем стоїть ще 5-6 тиловиків, які нараховують йому зарплату, які годують його, які привозять паливо, які ремонтують його техніку. Тобто, я не принижаю там або не зменшую, не прибільшую чиїхось заслуг. Да, повага хлопцям, які стоять в окопах, які штурмують, але кожен боєць, от, наприклад, в нашій роті, він розуміє, що той же сержант з матеріального забезпечення – це та людина, яка йому привозить їжу. Чи буде якийсь би він не був штурмовик, де би він там не вривався, якщо він голодний, якщо йому не нарахують зарплату, його сім'я буде голодна. Якщо йому не привезуть паливо, якщо йому не відремонтують машину, він просто навіть на ті позиції не потрапить. Тобто це дуже важливо. І от немає якось такої популяризації, як військової професії взагалі. Тобто ти можеш прийти, от в чому плюс Азову я можу назвати, де взагалі, в якому підрозділі от тебе питають, як коли ти потрапляєш в Азов, тобі завжди питають, де ти можеш більше принести користі підрозділу, де ти себе бачиш. Це перше питання, яке тобі задає, коли ти потрапляєш в Азов. От де ти себе бачиш, де ти можеш бути корисним. Якщо там, наприклад, приходить якийсь водій, да, такий отець вже прийшов, він там був на комбайні, на тракторі пахав, він приходить, у нього реально величезний водійський стаж. Він реально може бути механіком, щось допомогти по техніці. Його ніколи в житті не кинуть в окоп. Тобто навіщо? Якщо він фахівець, наприклад, в своїй сфері, він може бути корисним на той посаді. Йому не обов'язково йти штурмувати, йому не обов'язково йти сидіти в окоп на якихось там оборонних діях. Тобто, якщо там людина працювала десь в сфері топогеодезії, вона там була топогеодезістом, будь ласка, піди на бусоль, на артилерію, піди там на міномет, кудись працюй. Тобто, ми в Азові взагалі не забирають. Тобто, якщо ти хочеш бути штурмовиком, ти підеш штурмовики. Є хлопці, які приходять, кажуть, я хочу в піхоту, я хочу вриватись. Це молоді хлопці, це мотивовані хлопці. Наприклад, із своєї роти можу привести такий приклад, що у мене дуже багато хлопців, яким тільки ісполнилось 18 років, і вони чекали того моменту, коли вони можуть піти офіційно. І вони приходять і кажуть, ні, я з пацанами. Так, я прямо зараз знаю такі випадки, коли дітям, по факту дітям виповнюється 18 років, вони чекають дня, коли їм виповнюється 18 років, і вони дійсно там вриваються, як ти кажеш, там в 3-ю штурмову, в Азов, в інші підрозділи. І частково це медійний такий облік, по факту, підрозділу. Так. Тому що медійність, вона насправді показала, що це дуже важливо. Так. В немедійні підрозділи йти не хочуть, по факту, туди не йдуть. І це насправді в мене, як в піхотинця, є певна навіть заздрість Азову вашим успіхам, вашій кампанії і те, як ви це структурували і як ви це зробили. Як ви працюєте там з брендом своїм, як ви робите ці колаборації, як ви дійсно класно збираєте гроші і у вас це виходить. Примусова мобілізація. От ти як штурмовик, ти часто буваєш на лінії зіткнення і за нею.
на твою думку, примусова мобілізація, вона потрібна? Держава має примусово мобілізовувати? Чи ми можемо обійтись без цього? Це дуже гарне питання. Тут, якби я вважаю, якщо людина не мотивована, взагалі, от якщо говорити за Азов, да, за наш підрозділ, то в нас приходять по собственному желанню. Ну, тобто, тут не потрібні люди, які прийшли і загнали з-під палки. Ну, він не буде корисний, він не буде ефективний. Людина приходить добровільно до лав Азову. Да? Ну, я говорю про наш підрозділ. Примусова мобілізація, чи потрібна вона? Я думаю, так, бо ми закінчуємося. Давайте так, 300 дуже можуть довго не повертати в стрій. У мене є приклад, це два молодих хлопця, там, до 22 років, у яких ампутація верхньої і нижньої кінцівки. Моя посада взагалі, вона тилова. Тобто я замкомандира роти по роботі з особовим складом. Тобто тут навіть можна розкрити по роботі з особовим складом. Я працюю зі своїми людьми. Я обзвоню кожного 300-го і питаю. От мене, я коли позвонив цим двом хлопцям, вони кажуть, типу, друже Банкай, будь ласка, не виключай нас з списків, не заводь нас поза штат, ми хочемо повернутися в роту. Це при тому, що у одного немає верхньої кінцівки, тобто ноги, у другого немає руки, нижньої і верхньої кінцівки. І вони кажуть, ми хочемо повернутися до підрозділу. От Шиша, там друг Шиша, у нього немає ноги, він каже, я сяду за дрон, за FPV-шку, тільки, хлопці, залиште мене в роті. Я розумію прекрасно, що він відновиться, навіть не через півроку, там рік може бути, розумієш, і його треба кимось замінити. Тобто має хтось приходити, але я би хотів, щоб це якось була не то, що примусова мобілізація, а щоб довести до людей, що популяризація армії взагалі от просто будь корисним в своїй сфері. Прийди, тобто не ставайся в стороні від цих подій. Прийди хоч не на штурмовика, да, там, не на піхоту, не на, там, я не знаю, не на розвідку. Прийди просто до лав Збройних сил, там, Національної гвардії, як фахівець в своїй сфері, ти будеш корисним, ти не будеш поспіль від цих подій, і ти будеш приносити, ти будеш частиною цього. Я за те, щоб все-таки не було примусової мобілізації, щоб просто до людей довести, якось вони стали більш відповідальними до цього. Якщо вже буде якась критична ситуація, то, мабуть, вона потрібна. Держава каже, що вже наступила ця критична ситуація. І, наприклад, в більшості піхотних підрозділів за останні 4 місяці добровольців немає від слова зовсім. Це все абсолютно примусово мобілізовані люди, яких загнали в Шишарік ТЦК, яких запакували і привезли в частину. І, в принципі, я зі своєї позиції, так би мовити, піхотинця, я не можу сказати, що примусова мобілізація повністю провалена, як про це заявляють деякі люди, що це ніяк, в принципі, там не вплине на війну і це нам не допоможе. Тому що людині намалювали зовсім інший облік війни, йому розповіли про те, що війна – це 24/7 прильоти градів, це кожні 15 хвилин треба накладати турнікет своєму товаришу і тащити його 6 кілометрів на горбу вгору для того, щоб його евакуювати. Насправді війна – це ще не настільки динамічна штука, як в фільмах. Так. За 2 години там стільки подій не трапляється. І в результаті, коли людина потрапляє в армію або стає перед викликом потрапити в армію, в неї оці німецькі фільми або там совєтські фільми про Другу світову в голові виникають. І виникає певна істерика, паніка. Коли він вже мобілізований, коли він вже в підрозділі, так, він 2 тижні плаче: мама, я хочу домой. Але потім в нього виростає борода, і все нормально, він вже сміється там через тиждень над уклоністами, хіхікає і каже, що ніколи такого не було. Тому, в принципі, я думаю, все ж таки треба віддати таку, я не знаю, нужно віддати должне, як кажуть наші сусіди, все ж таки і цій системі. Тому що, на жаль,
навіть за 2 роки, коли з початку війни казали, що війна це вдовго буде, Росія там не здасть своїх позицій, а ми не маємо права заради тих, хто померли, і здати своїх позицій. І тому війна вдовго, готуйтесь. Ці люди вони не готувались, а тепер вони кричать, що от без підготовки кинули в бій. Це ж про відповідальність громадянина. Це громадянин має сам там себе до чогось готувати. Держава, на жаль, у нас держава, можливо, на щастя наше, держава не настільки спроможна всі ці моменти забезпечити. І ми, як відповідальні громадяни, маємо самі брати і готувати себе, готувати оточуючих до тих ситуацій, в яких ми зараз знаходимося або будемо зовсім скоро. Штурми. Що ти можеш сказати взагалі про штурм? Як відбувається штурм? В різних частинах, в різних підрозділах, я так розумію, він відбувається по-різному. Абсолютно. Ми всі розуміємо, що деякі штурмові дії, вони не то, щоб не сплановані, вони взагалі абсурдні. Тобто, коли я бачу там десь відео, яке набрало якийсь хайп, де пацанів вигружають просто на бронетехніки, там на броні їх викидують, там їде, я не знаю, там чоловік 15 зверху ще в саму там, в сам бетер там набілись, да, наприклад, і просто їх турять, і втрати з одного влучання птура, да, там, касацького, просто колосальні. Тобто, а дивлюсь на інші підрозділи, де люди розуміють, що зараз для штурмових дій не потрібно якийсь міцний штурм, от як там був у Вагнеров, наприклад, вони просто м'ясом закидали, там просто так примкнуть штики, 70 чоловік біжить на штурм і просто гарматне м'ясо. Це просто жах. А зараз, типу, тактика малих груп. Взагалі, от, наприклад, да, на штурм там потрібно 2 групи, пускай буде заходити. Це дивлячись, що ми штурмуємо від місцевості, від всього іншого. Наприклад, 2 штурмові шістерки. 2 штурмові шістерки, які там будуть розподілятись, між ними буде якась інтервал дистанції, тому подібне. Що буде краще? Вивести 15-20 людей на броні, кинути, щоб їх там заптурили просто, бо зараз все, кацапи все дивляться, розумієш? Типу, у них є дрони, у них з цим немає проблем. FPV-шки, RFPV-шок, птури, це залежить від місцевості. Втратити там 20 чоловік одним прямим влучанням, або послати групу злагоджену, яка пройде там якісь підготовку, TLP, там всі ці моменти, і ця група просто зайде. Да? Там навіть якщо буде прильот, будуть крити, по-любому вони все бачать. Тобто, вони бачать, коли група заходить, да, будуть крити, втрати можуть бути там, набагато менше. Тобто 1, 2, там, 300 условно може бути. Тобто тактика малих груп на зараз працює. Зараз не працюють ці міцні штурми закидувати просто. І коли я от реально бачу такий безлад, дуже багато відео взагалі от в інтернеті, які ходять, і вони досить популярні, але з точки зору військової якоїсь тактики, військової справи, ти дивишся, і це просто жах. Тобто я дивлюсь, там таке скупчення на одній точці, і там сидить 5-10 людей, тоді один прильот 82 чи 120 їх не буде. Я взагалі мовчу про якийсь там 152-й калібр чи ще щось більше. І це просто вся група, вона мінус. Вони не набирають інтервал дистанцію, бо в цій групі немає досвідченого нормального сержанта, який командир вогневої групи, який скаже, там, наберіть інтервал дистанцію, просто розсередоточитесь. Не стойте один біля одного. Бо коли страшно, от на війні, у людини є така специфіка збиватися один до одного. Тобто вони в таку групу скучкуються, да, це скупчення роблять, і просто туди один прильот, і що? Вся група мінус. Немає от якогось толкового сержанта, наприклад, да, немає командира вогневої групи. Або їх не готують. Я кажу про різні підрозділи. От якщо взяти наш, то ми проходимо злагодження. Тобто наші підрозділи, вони злагоджені. Є якесь певне планування, є артпідготовка, є там спочатку, як кажуть, по книжці працює. Тобто артилерія, працює міномети, там СПГ, АГС, все це працює, тільки потім вже йде на якийсь штурм.
Саме, мабуть, важке це вже закріплення. Після того, як ви зайшли на позиції, прийшла там зачистка окопу, ви там зачистили. От закріпитись після цього це саме важке. Це після штурмової дії. Тобто, перший штурм, він, мабуть, ну, самий важкий, самий такий, ну, тобі страшно реально. Але якщо біля тебе є твій командир відділення, наприклад, від тебе є якийсь бойовий сержант, командир вогневої групи, то хто би він не був, тобто він керує боєм, його задача керувати боєм безпосередньо на полі бою. І він каже, що тобі робити, і ти слухаєш його, ти розумієш, що тобі треба робити. А до цього ви ще це відпрацювали, а ще команда злагоджена, тоді це успішний штурм. Якщо такої людини немає, або ця людина може стати 300 або 200 в ході подій, повинен бути той, хто його замінить. Тобто група повинна чітко розуміти, як вона має працювати в той чи іншій ситуації. Якщо цієї людини не буде, це просто буде хаос. Люди будуть розбігатися, вони не будуть розуміти, що вони роблять, де вони роблять, куди їм йти, де там точка входу в окоп і так далі. Ну, дуже багато тут нюансів, якби. Ну, взагалі, от якщо брати наш підрозділ, то перш за все це артпідготовка, потім вже відпрацьовують міномети, АГС, СПГ, всі вогневі засоби, які можуть, і вже тільки потім заходить група штурмувати. І це якісно підготовлений нормальний сержант з ними. Я завжди кажу, що не треба реформувати армію, треба просто, за прикладом Азову, створити абсолютно нові підрозділи. І ну, це і буде реформою армії. Я вважаю, що один з найголовніших принципів, чому Азов він вийшов таким, яким він вийшов, це тому, що майже всі командири, які там є, вони виросли з солдатів. Тобто Азов, по факту, він виростив ціле покоління нових командирів, солдатів, які, можливо, не закінчували там військові академії, але в бою, дійсно, вони здобули цю важливу інформацію, вони навчились нею оперувати, вони навчились обмінюватись цією інформацією і керувати особовим складом. Що робити зараз з іншими підрозділами, про які ми кажемо? Тобто підрозділи, в яких абсолютно, якщо нас зараз дивляться військовослужбовці, вони нас точно дивляться. І є дійсно командування, яке напівадекватне і яке дійсно робить оці відео, інколи які навіть викладає ворог. Що робити з такими командирами? Чи є якийсь алгоритм виправлення цієї ситуації, чи це тільки переведення в інший нормальний підрозділ, пошук відношення і тільки так? Перше, в нашій країні що? Кумовство. Угу. Кумовство. Я вважаю, от давайте візьмемо, наприклад, друже Редіс, командир наш, командир бригади. Це бойовий командир, який прийшов шлях від солдата, сержанта, офіцера, і він розуміє, як це все відбувається. Я вам просто наведу приклад, коли були мої бійці, просто 0 до кацапів 70 метрів до крайньої позиції, тобто між нами 70 метрів. Ми чуємо, як вони чують, як ми розмовляємо, ми чуємо, як вони розмовляють. Який командир бригади приходить на свої позиції? От назовіть мені там десь, хай назвуть хтось, приклад, де командир бригади приходить безпосередньо на позиції. Ну, командир 56-ї приходить. Може бути, але це просто, такий, як сказати... Це винятки з... Так, це виняток просто... яке підтверджує правило. Так. От, як це позбутись? На командирських посадах, на офіцерських мають бути люди, які пройшли шлях солдата, які розуміють, як воно відбувається. Це не просто там по книжці, це не учебка, якась військова кафедра. Він має пройти шлях. От, путем того, що він був солдатом, потім він став сержантом. І отак по накатану він становиться офіцером, тоді це дійсно бойовий офіцер, який буде приймати рішення, який буде розуміти, от, як йому тоді було, отак він буде робити для солдатів. Насамперед, у нас мало бойових офіцерів, вони є. Це не тільки в Азові, там, або в 3-й штурмовій, або ще в якихось медійних підрозділах. Вони є і в ЗСУ бригадах, наприклад, я можу там привести 92-га бригада. Дуже потужна бригада. Я знаю, що там є бойові достойні офіцери, які керують цією бригадою. Це один як із прикладів. Також 80-ка, десантна штурмова. Є приклади, де реально
офіцери. Мабуть, вони не так популярні, тобто вони не такі медійні, але є підрозділи, в які можна піти, і там реально можна вривати, що там буде надійне командування, ти розумієш, що да, там, нормальні люди. Роблять двіж. Роблять двіж просто, да. Тобто вони розуміють, що як тобі. От до мене, зараз в мене тилова посада, я вже як офіцер, я пройшов шлях від солдата. От до мене приходить боєць і на щось може там скаржитись, да? Жалітись, це нормально. Він приходить і каже, друже, назови мені те, чого я не бачив, або я не розумію, що як тобі там. Тобто, як це виправити, я теж можу зрозуміти, якщо він каже, там, якась у нього є проблема. Да? Я розумію, як її виправити. Мій командир роти розуміє, як її виправити. Все управління роти розуміє, бо це бойові люди. І ми чітко розуміємо, що потрібно солдату, що він відчуває, як йому важко. Тобто, бо це ми все проходимо, ми все на собі просто ощутили. І це якось не то, що зближає, ви розумієте один одного. Тобто це дуже важливо. От бойовий офіцер – це дуже важливо. То виходить, нам просто потрібно закрити всі національні академії і повністю закрити всі військові, там, я не знаю, ці заклади освіти і перезапускати їх, заново просто їх відкривати. Мабуть, не закрити, а дати людині пройти шлях спочатку солдата, потім шлях сержанта, а потім тільки вже посилати в учебку, якось всі знання, цей весь досвід, якось обґрунтувати, зробити з цього, зліпити щось толкове. Тобто, якщо не був солдатом, на офіцера не йдеш вчитись? От так. У мене є приклади моїх друзів, які після школи пішли на військову кафедру. Вони 2 рази стріляли з автомату, по 15 набоїв, там, мабуть, і вони, молодші лейтенанти, там, получають якихось, просто офіцерське звання, бо він був на військовій кафедрі. Він щось там повчився, десь там дав гроші, там, щось він там послухав, ти приходиш, що він тобі розкаже? Тобто виходить, що в нас зараз дуже багато з'явилось командирів, які абсолютно не вміють ані керувати особовим складом, ані стріляти. Тобто нічого абсолютно. Це просто... Я не хочу таке висловлювання казати, як паркетні кажуть, знаєш, між своїми паркетними. Бо реально бувають навіть винятки, коли приходить, він вроді і не був, не вривався, але він просто адекватний. От сам по собі він адекватний. Повезло. Повезло підрозділу. Повезло підрозділу, він адекватний, і він при цьому прислуховується до своїх солдатів і до сержантів. Він повинен розуміти, що є люди досвідчені. Тобто, взагалі, я завжди кажу, що сержантська ланка – це прям дуже потужна, важлива. Да, вона дуже важлива. Дуже багато питань може просто закритись на рівні командира відділення або головного сержанта взводу, тобто там, головного сержанта роти. От сержантський склад – це до нього в пострадянській цій такій системі відносились, ти і не офіцер, і не солдат, і не туди, не сюди. Це дуже взагалі неправильно. Бо це хто ближче до солдата, ніж сержант. Да, от, дивись на мене, роби як я. Приклад. Це приклад для солдата. Це мама і тато. Тобто, це провідник між офіцерами і між солдатами. Це така ланка дуже потужна, дуже важлива. Нам взагалі зараз в країні дуже велика проблема з кадрами – це сержантськими ланками з офіцерськими ланками. Тобто хорошого солдата організованого можна зробити, його можна навчити, він буде хорошим солдатом. Але їм повинен хтось керувати, і керувати правильно. Його повинен хтось розуміти. І коли ця людина бойова, вона пройшла шлях від солдата-сержанта і до офіцера, або просто до сержанта, вона його розуміє. І вона буде керувати так, як хотілося б, щоб їм керували. Інше вже питання, звісно, це, мабуть, ще від людини особисто залежить. Декілька випусків тому в гостях «Плюс Плюс» подкасту був військовослужбовець 47-ї бригади Олексій Назаренко.
І він сказав очевидні речі, про які знає вся країна, що 47-ма бригада, вона в принципі знекровлена станом на зараз декілька разів. Тому що дійсно там були провали, незважаючи, до речі, на медійність, в них відбулись певні проблеми. І він також казав про командування, що основна проблема їхньої бригади – це командування, яке було не підготовлене до тих викликів, перед якими вони стали. І через це 47-ма знекровлена. Яка ситуація з цим в Азові? В Азові з цим ситуація зовсім інакша. Я трошки знаю за 47-му, але це теж тільки з розмов, тому я об'єктивно не можу судити, що там. Я можу просто сказати, от я тобі вже казав поза кадром, за новостворену бригаду. Я знаю приклад, на базі якої створили бригаду нову. Їм приходить вказівка надати офіцерів, сержантів, перевести. Хто зараз захоче дати нормального офіцера чи сержанта бойового? Просто беруть якогось там глека і кажуть: друже, хочеш бути сержантом? Він такий дивиться: сержантом? Да, хочу. По рапорту його роблять сержантом. І він іде в новостворену бригаду. І потім він керує. Є такі випадки, я просто знаю дуже багато, з ким я спілкуюсь, там з суміжними підрозділами багато я працював. Я розумію, хто як і робить. Як було з 47-ю, я не можу точно відповісти, бо це більше, коли там вже внутрянку розумієш, ти там прослужив, то тоді да. Тобто це на прикладі, наприклад, 47-ї. Да? Ситуація з втратами в Азові. Втратами, я не люблю порівняння. От реально, Окей, що з чимось порівнювати, я дуже не люблю. Але якщо в порівнянні, для мене втратити одного бійця – це вже багато. Бо за одним бійцем стоїть ще сім'я, за ним стоїть тато, там, мати, за ним стоять друзі, брати, сестри, наречена, дружина, діти. Це велика втрата, одна людина. А якщо ми беремо в проекції або в порівнянні з чимось, якщо я візьму цифри, я не буду їх казати в Азові, на прикладі нашої роти, або на прикладі навіть батальйону, я дзвоню до своїх друзів, які вже в десантно-штурмових досить довго бригадах служать, не перший контракт. Там в день бувають такі втрати. Це на зараз штурмують всі. Тобто немає такого, що... Ток-шоу штурмують. Так, це просто, хто ти там, тілець, дєва, віси по гороскопу, ти штурмовик, да? Як там шутять. І штурмують всі, і от реально є місні штурми, де за день втрати, як у нас за 3-4 місяці. Внизу в описі відео є посилання на громадську організацію «Азован». Це офіційна організація, яка допомагає Азову реалізовувати їхні проекти і закуповувати все необхідне для цієї військової частини. Тому не забувай, що маленьких донатів не буває, обов'язково донать за посиланням в описі відео. Що б ти порадив людині, яка зараз дивиться цей подкаст, вона цивільна і хоче потрапити в Азов? Що треба зробити для цього? Пройти просто співбесіду. Просто не лякатись цього. Немає нічого страшного. Тобто, коли людина сюди потрапляє, вона вже потім розуміє, так нічого, все нормально. Якщо вона не хоче воювати, вриватись кудись, не їй це. Да? В мене просто приходять хлопці: я хочу в піхоту. Все, я в піхоту, є піхотинці і все, вони не хочуть нікуди. Є в мене такі приклади, що просто пацани реально ділають вітер. А якщо людина не хоче, вона дивиться цей подкаст, вона може просто прийти в Азов, пройти співбесіду, оставити заявку на сайті. І вона буде розподілена туди, куди вона буде корисною. Тобто, наприклад, якщо в мене зараз дивиться якийсь бухгалтер, і він хоче бути частиною цієї події, а він розуміє, я бухгалтер, да? Я не штурмовик, я не хочу в окопи йти, страшно мені, що ще. Йди бухгалтером, друже, нараховуй пацанам зарплату, пацанам теж треба за що жити, готувати свої сім'ї, я не знаю. Йди в ланку, тобто в тилову забезпечення. Взагалі тилова оця частина підрозділу, вона велика, вона навіть, мабуть, більше, ніж бойова частина.
Тобто я кажу, що там на кожного бійця приходиться ще 5-6, які його обслуговують, да, йому допомагають, нараховують зарплату, там, паливо, їжа, там, одягають, обувають і так далі. Не треба лякатись. От як в Америці, це, мабуть, армія – це престиж. Ну, ти йдеш як на роботу, тобто як врач, як пожарний, так же, як військовий. Тобто тут немає нічого страшного, що ти, я не знаю, зараз в тебе все буде летіти, ти тільки заїжджаєш і все тут. Ну. Я просто бачу, коли цивільні потрапляють десь в зону бойових дій, предфронтову, просто якийсь город, дивляться отак. От, там, все, ну, для них це таке щось нове, ну, а ти думаєш, та що тут такого? Ну, це обичне життя. Да, тут всі військові, ну, тут обичне нормальне життя, ну, цього не треба лякатись. Прийди в співбесіду в Азові, заповни заявку, тобі зателефонують, пройду з тобою співбесіду. Якщо ти хочеш, якщо ти дійсно підходиш до підрозділу, ти мотивований, ти хочеш бути частиною цих подій, будь ласка. Ну ніхто тебе не пошле на штурм. Це треба розуміти. Одна з найважливіших причин, чому я б пішов в Азов, якби був зараз цивільним, це ваша патронатна служба, яку ви, в принципі, створили. Унікальна. Ви перші, хто створили патронатну службу, і зараз багато підрозділів, в тому числі і 56-та бригада, починає створювати за принципом вашої патронатної свою патронатну службу. Що таке патронатна служба? Розкажи цивільному і, можливо, військовому, який ще не знає про це. Що це таке? Для чого вона створена і чим вона займається? Це така зовнішня служба, яка допомагає бійцям Азову. Тобто, якщо ти потрапив до родини до лав Азову, я приведу приклад, наприклад, своїх 300-х, ті, хто зараз поранені. Я отак телефоную. От десь 2 чи 3 дні тому я телефонував кожному своєму пораненому бійцю і питаю: друже, привіт, що тобі треба? Що там, чим допомогти? Там, може, ми зараз з пацанами скинемося, там з ротного общака щось закриємо. Ні, мені всі патронатка все підвозить. Тобто, я сам був поранений. Ми, коли заїхали в Серебрянське лісництво, на початку я навіть до позиції не доїхав. Я, коротше, в перший день ми тільки вигружались, ми потрапили під мінометний обстріл, і я взагалі йшов, дивитися на позиції, що там, як. Коротше, у мене було легке поранення уламкове, там пару уламків в руку залетіло від 72-ї міни. Я в перший же день уїхав на лікарню. Тобто я приїхав там на шпиталь. І, ну, як процес евакуації, да? Тобто там тебе вивозять етапами евакуації, тобто ти на медівакі виїжджаєш, наприклад, з позицій, тебе вивозять, садять на інший кейсівак, там він їде вже до стабіку. Тобто там ти ж не заїжджаєш додому, там, в район зосередження, щоб забрати свої речі. І тобто з мене приїхали пацани, зняли броню, шоу, там забрали мій автомат. І в мене з собою що? В мене тільки телефон. Я приїжджаю на стабік, мені вводять общий наркоз. Я отак тільки від'їжджаю і дивлюсь, як мені ножницями хірург розрізає, коротше, руку. Ну, це мій убокс. Ну, коротше, на мені убокс був, бойова сорочка така, коротше. Він розрізає, я розумію, що, ну, все, ну, типу, а я його тільки купив. І він новий, я думаю, друже, да залиш, типу. І я отак від'їжджаю, просинаюся, а я вже просто в такому, коротше, як сказати... Білому балахоні. Ні, я в такому, знаєш, такий пакет сад-огород, такий веселий отець, який на грядки вийшов, на мені такі шорти, розова футболка, коротше, і тапки якісь такі резинові. І мене відправляють вже наступне. Тобто я за день приїхав 3 лікарні перед тим, як потрапити в шпиталь. Там мені зробили 2 операції, десь мертві ткани удалили, там уламки достали і так далі. Я потрапляю от по цьому етапу вже в шпиталь, де я ліг, і в мене немає нічого, окрім телефону. Ну, або дзвонити пацанам, щоб пацани привезіть, да? Ні. Ну, для цього є патронатки. З мною одразу зв'язуються з патронатної служби куратор і питає: друже, ми знаємо, що ти там 300, що тобі потрібно? Я такий, ну, мені потрібно що? Зарядка, павербанк, там, зубна щітка, там, паста, то-то, я перечисляю, вони мене привозять. Були випадки, коли мої бійці втрачали телефон на позиціях. Або туди щось прилетіло, або він його загубив там під час етапу евакуації, ну, його немає.
Патронатка тобі привозить телефон, щоб ти був на зв'язку з сімкою, тобі роблять. Тобто вона тебе супроводжує повністю потім весь період лікування. Вона тебе супроводжує після лікування, тобто вона дивиться, що в тебе були виплати, там, на МСЕК, на ВЛК, на все це. Вона курірує повністю бійців Азова, реабілітацію бійців Азова, якщо це важко поранене, да, ми скажемо. Можна сказати, що патронатна служба Азову для азовців це щось янголи. типу. Це я не говорю просто. Це щось типу Міністерства у справах ветеранів. От може, да, да. Ну, насамперед, це унікальна служба. Вона перша в Азові, єдина, коли була створена. І якщо от ти кажеш, що хтось дивиться на цей приклад і создає подібне щось, ну я тільки радію від цього. Якщо у інших там бійців інших бригад буде така служба, і вона буде працювати так же, як працює патронатка Азова, то це дуже круто. Ну реально, це дуже круто. Це потрібно. Тобто вона якби являється і поза штатом, да, окремо, ну вона просто пілкується там. Про загиблих, про поранених, про всіх. Якщо тобі треба якась операція, це патронатка. Все, ну патронатка це, я не знаю, як така мати, яка тебе лікує, оберігає, там, любить тебе. Ще один з таких моментів, який дуже подобається багатьом військовим, які не в Азові, які дивляться на Азов, підписані на сторінки Азову, це тяглість традицій. У вас є свої власні традиції, і, в принципі, ви так зі сторони інколи виглядаєте як міні-секта. Така дуже, дуже прикольні є традиції. І от особливо, що мені подобається в Азові, це, можливо, зовсім інше відношення до смерті, ніж взагалі там в цивільному житті. Та? Це ніч мертвих, наприклад. Здається, так вона називається. Так, шанування загиблих побратимів у нас є таке. У вас є свій особливий там обряд, і, в принципі, це такий дуже цікавий, на мій погляд, підхід і до смерті, і до того, що підрозділ створюється зі своїми такими серйозними традиціями, які, я впевнений, вони будуть жити навіть після війни. Це будуть згадувати і знімати про це кіно, і розповідати, які вони були традиції повоєнного часу або воєнного часу. От знаєш, я тобі хотів би розповісти, от якраз за традицію, да? Тобто вони, по-перше, вони сплачають. Вони сплачають колектив. Так. Оця ідея, як там ідея нації, да? Тобто, ми не говоримо там, от, наприклад, проходить нагородження, ми кажемо там служу українській нації. Це ідея нації, тобто України. І це не пов'язане з якимось там радикальним націоналізмом, я не знаю, як там називають нас, да? Як відносились до Азову. Да. У нас же є і кримські татари, і азербайджанці, кого настільки немає. Як можна назвати, що це просто якась там національна двіжуха і все, якась права радикальна, жорстка така, яка закрита і вона нікого не пускає. Ні, це не так. Це просто якісь традиції певні, і дуже багато традицій, вони ще тягнуться з часів там козацької січі і так далі. Це от як традиції предків, мабуть, навіть сказати. Да? Я от приведу, наприклад, от ти сказав за смерть, я приведу приклад. Я їжджу на кожен похорон до всіх своїх бійців. Тобто я не був, мабуть, тільки на двох, тому що там просто не встигав до цього. Я приїжджаю, і я як командир, да, там, от, замкомандира роти, мені на щось треба сказати. От я приїхав на перші свої похорони, в які перший наш побратим загинув тут. Я приїжджаю на його похорони і розумію, що от, знаєш, як це виглядало, як нас приїхало 4 людини, ми така, як толпа варвара, вирвалась в якусь таку двіжуху, де от священники там вони стоять, і вони роблять промову, він такий раб Божий. Він, от знаєш, вони кажуть, раб Божий. Мене так, це, я не знаю, мене це ще який раб Божий, друже. Християнство. Ну, типу, да, християнство є християнство. Я взагалі ні в коєму разі не трогаю релігію, але просто вони повинні розуміти, як ми до цього відносимося. Ну, тобто, ніхто не готовий до смерті. От приходять 18-річні хлопці і кажуть, я готовий загинути там, за державу, там, за Україну. Я кажу, друже, в тебе з психікою все гаразд. Як ти можеш бути готовий до того, щоб загинути? Чому? Ну, це просто круто виглядає. Я розумію, що йому 18 років, там пост запостять в Інстаграмі, це круто.
Но чому ти не скажеш, я готовий становитись фахівцем, я готовий відповідати за особовий склад, за своїх побратимів, я готовий звільняти території, там, я готовий йти. Ну, наприклад, як ти можеш бути готовий до смерті? Ну, це якось мить. Це, ну, воно трапилось і воно трапилось. І ми до цього відносимося як до даного. Тобто, воно прийде, ми всі вмремо рано чи пізно. Чи зараз, чи потім. І от ми приїжджаємо на ці похорони, я дивлюсь на це все, і я виходжу казати про мову. Тобто на похоронах йде дві частини. Перша частина – це проводить там священники, якось там ну, накладовище, вся ця стандартна процедура. І ще додаткова процедура нашого Азову. Тобто у нас є традиції, по котрим ми хоронимо бійців. І там є промова від побратимів. От взагалі я кажу про мову завжди, коли я приїжджаю, я кажу, що це гідний воїн, це не раб Божий. І було таке, що от там стоять всі на кладбищі, вони всі плачуть, ну це я розумію, да? Там момент таке униння. Виходжу я, наші побратими, ми перше зачитуємо молитву українського націоналіста. Ми читаємо, да. Тобто молитву українського націоналіста, на кожному ми стаємо, всі прикладаємо, ну, тобто там струнко, всі приклали руку, ми зачитуємо молитву. Там Харунжія служба у нас є, це похоронна служба, яка цей процес проводить. І вони кажуть, типу, пам'ятаємо, ми кричимо, помстимося. Тобто є якісь певні традиції підрозділу. Да? І ми читаємо цю українську молитву націоналіста, і виходжу я і кажу про мову. Я не кажу у сенсі якогось такого слізливого, трагічного. Я кажу це про мову як до воїна, з повагою, що це шлях воїна, його серце воїна привело його на війну. Він добровільно сюди прийшов. В Азов нікого не затягують. Він прийшов добровільно, він прийшов воювати. І я знаю ну, всіх своїх бійців. Всіх своїх бійців я знаю. Я знаю, що вони болить, у кого кредит, у кого донька, хтось заболів, у кого. Я розумію їх. Якщо б я там побачив, що цей побратим ну, стояв тут десь в сторонки і просто дивився на свої похорони, він би просто розігнав би цю всю двіжуху попів, які б його назвали просто рабом Божим. От я ну, знаю, бо це от пацани так відносяться. Це не то, що якась прям неповага до нього, я розумію, що це традиції християнства і так далі, але вони би цього не хотіли. Бо у нас ну, немає такого, ми якби, ну, ми прийшли вриватися, щоб мені, от особисто мені, я за себе скажу, щоб мені хтось стояв на моїх похоронах на могилі, казав, та він раб Божий, він такий, всі плакають, та фу, ні в коєму разі. Ну, тобто, пацани, приїдьте, зачитайте молитву якось, ну, ворвіть із двіжуху, розкачайте все. І тоді, коли я казав цю промову, ти знаєш, що там стоїть така толпа людей, там зібрались всі рідні, близькі, друзі, там хтось вчительки, вони всі плачуть, а я кажу цю промову, і вони всі так хоп. Бо це не є така якась слізлива тема, що який він бідний, нещасний. Ні, він гідний воїн. Він просто пішов, він віддав саме найдорожче, що в нього є, це його життя. Пам'ятайте про нього, говорите про нього, поважайте його. Зробіть все можливе, щоб його жертва не була марною. Взагалі, треба це робити. Я взагалі не хочу, щоб от у мене в підрозділі, щоб це був якийсь конвейер. Один загинув, да, і про нього хтось забув, про нього не згадують, про нього не зв'язуються з його родиною. Ніхто не турбується. Там, у нас є приклад, друг Мірік загинув. Це людина, яка була з 14-го року в Азові, і в нього народився син вже після його смерті через там 3 дні. Там, от. І щоб не зателефонувати його жінки, там, дружині, батьку і не запитати, як у них справи, типу, або ми там скидаємося підрозділом грошима, щоб допомогти просто хлопчику. І це не то, що там у них якась проблема, да? Це просто повага від нас до його сім'ї. І, звісно, ті, хто живі в підрозділі, вони бачать, що якщо людина загинула, да, навіть так трапилось, якщо він загине, то за його сім'ю ніхто не забуде. У нього є ще побратими, які будуть за нього згадувати і не дадуть такої загинути його просто пам'яті про нього. І це не буде просто виглядати як конвейер. Да? Один приїхав, там за нього забув, другий загинув за нього. Ну ні, це не має так бути.
Це треба дуже працювати з сім'ями загиблих, це дуже важливо. От реально на це забивають. Ну, дуже багато є там, де про це забивають і вважають, що це якось не важливо. Це архіважливо. Людина, яка знаходиться в підрозділі, вона має бачити, що про нього, якщо в нього залишилась дитина, сім'я, жінка, там, я не знаю, про них попікуються. Пацани не дадуть якось забути про нього і тому подібне. Тому... Так працює пам'ять, так. Так, ну от у нас є така ідея. Ми всі розуміємо, що ми не можемо всі зібратися і поїхати на похорон. Ми їздимо там 3-4 чоловіки, я їжджу як старший взагалі. І у нас є така ідея, коли ми от вийдемо вже там на ротацію, на ППД, будемо відпочивати, да, з цієї компанії. Ми хочемо зібратись і всіми побратимами об'їхати всіх, зачитати українську молитву українського націоналіста, заїхати вшанувати пацанів. Там, знаєш, наприклад, навіть просто пачку сигарет на могилу положити. Заїхати до кожного до родини, там щось посидіти, порозказувати якісь історії, щось згадати. Ну, це важливо. І це підтримували абсолютно всі, то є вся рота. І, ну, я думаю, що ми це реалізуємо вже після виходу з БРки, якби. Війна, в принципі, зробила підрозділи, якими б вони не були, але ми всі стаємо сім'ями по факту. І такими великими сім'ями, які будуть спілкуватись після того, як все це закінчиться, коли ми виграємо війну, ми обов'язково всі продовжимо спілкуватись. Ідеї українського націоналізму, вони все ж таки присутні і вони є основним стрижнем в Азові. І я вважаю, що в принципі ідеї українського або будь-якого націоналізму, вони важливі в країні, яка воює. Бо на ідеях всепрощення і всепробачення, можливо, можна виїхати або будувати країну там в повоєнний час або в довоєнний час. Під час війни це, напевно, єдина ідея, яка може зберегти в цілому націю країну. Так, так. Сьогодні у нас в гостях був азовець, заступник командира роти по роботі з особовим складом Друже Банкай. Дякую за розмову. Дякую.